тим, хто будує своє вчення на благословіннях, на процвітанні, на багатстві, на тому, що чудо, якщо відбудеться, то я точно увірую. І багато людей сьогодні говорять так, ти знаєш, якби там я побачив, що Бог прийшов, я б точно повірив. Якби я побачив, щоб хто когось Богось при мені ісцілив, тут руки і ноги виросли, я би точно повірив. І люди строять десь на отаких речах свою віру, вони хочуть якесь чудо для того, щоб увірувати, вони це так розуміють. Але ми бачимо, чудо вже відбулося. Ну, вона для всього світу дуже відома. Ісус Христос, Він воскрес. Він прийшов у цей світ, помер за гріх. Він воскрес, Він сьогодні живий, зве кожного, щоб прийшла людина, покаялася, і що відбувається? Чи всі вірують? Ні. Люди відвертаються від Христа, навіть говорять, що я не хочу, я не буду служити Богу, або буду служити так, як я хочу. Люди знають цю новину, і тому це ніяк не впливає, впливає лише одне, єдине, це Слово Боже. Не чудеса є основою живої віри, а проповідь Євангелія – це проповідь Слова Божого. І якщо людина не прислухається до Слова Божого, вона не зможе точно увірувати. Якщо людина не прислухається, не підкоряється, їй нічим не зможемо допомогти. Смерть приходить, і смерть прийде до кожного з нас. Кожен із вас, я, ми всі прийдемо до цього місця. В кожного із нас 100% буде час, коли ми помремо, коли ми підемо. Як би нам не хотілося в це вірити, чи не вірити, чи думати, що це буде завтра, післязавтра, через якийсь певний час, але кожен з нас знаходиться насправді від переходу у вічність лише на відстані одного удара нашого серця. Якщо сьогодні чи завтра буде останній удар, наше життя закінчиться. І ми не знаємо, коли це буде. Ми живемо вічним баченням того, що так, це трапиться колись, але фактично ми в це не віримо. У нас є розуміння, але от такого фактичного осознання цього в нас немає. І я знаю, коли воно приходить до нас. Коли ми починаємо хворіти, коли якісь складні моменти в нашому житті відбуваються, тоді ми дійсно готові десь прислухатися, зрозуміти, що ми тимчасові, ми маємо потребу в Господі. Коли хтось помирає із наших близьких чи рідних, ми дивимося, що ось він, я ж його вчора обнімав, він вчора біля мене ось тут стояв, а сьогодні його вже нема. Як таке може бути? І людина в розпачі, людина дивиться на життя, яке, казалось би, повинно було продовжуватися. Кожна людина стоїть перед цією чертою життя і смерті. І коли це відбудеться, ми не знаємо. Потрібна Євангелія. Потрібен Христос. Тому що сила не в чудесах, сила не в тому, що я розкажу, яка в мене гарна церква, який в мене гарне Бог чудо зробив в моєму житті, зцілив мене чи благословив мене. Не в цьому сила. Сила в Євангелії. Тому Павло каже в Римлянам 1:16, каже так, що я не стижуся благовіствування, я не стижуся Євангелія, тому що воно є сила до спасіння всякого віруючого, по-перше, іудея. І потім Єлена Римлянам 10:17, що віра від слухання, а слухання від Слова Божого. А слухання від Слова про Христа. Слово Боже, лише це може пробудити людину вічного життя.